Теплі та затишні кімнати, простора їдальня, облаштована кухня та ванна кімната. Так виглядає тимчасовий прихисток для переселенців у СМТ Буштину Тячівської громади. До нас щоденно звертається орієнтовно біля 5-6 людей, які шукають для себе житло. Перш за все, я пробую через базу, яка є, через вайбер групи, через Фейсбук шукати. Можливо, є житло, багато хто хоче орендувати житло, то я їм надаю ці відомості. Якщо вони знаходять, тоді, звичайно, що питання вирішене. Якщо ні, то ми поселяємо в такі центри, де у нас є для переселенців. Людей тут підтримують усім, чим можуть. У центрі розміщення переселенців є вся необхідна техніка. Щодня зусиллями небайдужих сюди доставляють харчі, миючі засоби, засоби гігієни та інші необхідні речі. Центр – це римо-католицька парафія. Колись у цьому будинку влітку організовувала табір для дітей. А тепер надала можливість переселенцям тут жити. Тут є 4 кімнати, в кімнаті 6-8 ліжок. На даний момент тут живе 33 людей. Я думаю, що можливості є ще десь на 2-3, після того будемо відкривати новий центр. В даному центрі що ми робимо? Ми поселяємо, реєструємо, допомагаємо у супровід для оформлення довідки внутрішньопереміщених особах. Крім того, за кошти, грантові кошти представництва ООН в Україні, ми закупили необхідну техніку. Пральні машини, холодильники, чайники – все те, що необхідно для життя. Пані Наталія приїхала з донькою до Буштинського прихистку однією із перших. Каже, тут їх прийняли дуже тепло. Сіли та їхали. До нас зайшли російські війська, виганяли нас з домів, ми залишились без житла. Ми так їхали, зупинилися в Тячеві, зареєструвалися. А потім оця Олена нам допомогла, ми їй дуже вдячні, тому що вона нас прихистила, допомагає нам продуктами. Всім, що ми просимо, все нам привозять, ні в чому не відмовляють. Ми дуже вдячні. У закладі панує надзвичайно дружня атмосфера. Всі стали близькими та живуть, наче одна велика родина. Зараз у Тячеві майже 2000 переселенців і близько 3000 перебувають у тячівській громаді.